Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Перші постачання атакамси восени 2023 року відбулися. Українські військові тоді прицільно, влучно, ефектно, ефективно вдарили по аеродромах окупантів у Луганську та Бердянську. В медіа з'являлася інформація, що для атаки Збройні сили України тоді використовували саме американські далекобійні ракети «Атакамс», які надали у невеликій кількості. Пізніше в Штатах підтвердили таку інформацію. У Вашингтоні уточнили, що нашим воїнам надали ракети з дальністю дії до 165 кілометрів. Після того українські військові неодноразово застосовували атакамси. Але ситуація змінилася, нагадаю, коли у Конгресі США блокували з жовтня 2023 року надання допомоги Україні. Фактично постачання військової допомоги припинялося, зокрема і вказаних ракет. А от вчора стало відомо, що Сполучені Штати Америки таємно надали Україні невизначену кількість ракет атакамс у березні. Це підтвердили і в Пентагоні. Далекобійні ракети були включені в пакет військової допомоги Україні на суму $300 мільйонів, який президент США Джо Байден затвердив 12 березня. Скільки точно отримала Україна ракет, невідомо, але бачимо, Нью-Йорк Таймс пише про те, що затверджено було 100+ для передачі таких ракет. Проте відомо вже точно, що атакамси вже були передані, ось ці свіженькі, застосовані проти окупантів. За даними Reuters, українські військові вдарили атакамсами по військовому аеродрому Джанкої на півночі Криму 17 квітня. Там були, нагадаю, тоді знищені засоби ППО росіян. Ну і писали російські пабліки, що там є і 200-ті, і 300-ті. Також західні медіа пишуть, що ракети могли бути застосовані в ніч на 24 квітня. Інститут вивчення війни пише про те, що на території тимчасово окупованого Бердянську було задіяно, застосовано ці ракети, знищено там установку ППО С-300 ворожу. Але деталі використання не розкриваються. В США вже пообіцяли, що Україна і надалі буде отримувати атакамси. CNN зазначає, що найближчий пакет допомоги може включати ці ракети. Нагадаємо вам, що це є. Чому це так важливо, чому ми так радіємо і чому так панікують і стерять окупанти. Там істерить Скабєєва, вона взагалі вже каже, так це ж Брянськ, це ж, значить, Білгород, це ж все дістане, це ж всі наші аеродроми. Ну, але ми чули і від Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний супротив» минулої години, що навряд чи треба забути нам про ці фантазії, що нам дозволять бити атакамсами по території ворога саме на території Російської Федерації, але дістати весь південь Криму, дістати всі тимчасово окуповані території, глибоку логістику ворога на нашій, на його землі, це все дозволить, бо атакамси – це тактичні ракети, виробником їх, нагадаю, є компанія Lockheed Martin. Ці ракети є одним із основних на озброєння американської армії. Їх успішно застосовують і українські захисники, застосовували восени. І от зараз. Загалом є кілька їхніх модифікацій, які відрізняються дальністю та точністю. Запускати атакамси можуть і ракетні установки М270 МЛРС або ж Хаймерси. Обидві є у розпорядженні, використанні на оснащенні Сил оборони України. Хаймерс є більш мобільним, ніж гусенична М270 МЛРС. Варто зазначити, що Україна отримала раніше, ось тоді, восени 23-го, такі ракети атакамси з радіусом ураження до 165 кілометрів. Проте деякі західні медіа вказують, що тепер Штати можуть передати ракети на 300 кілометрів. Ну і бачимо, що вже фактично це підтверджено, доконаний, виконаний факт, і це просто доконує кремлівський режим. Для чого ж вони призначені атакамс, як зазначає виробник, цілями ракет атакамс може бути велика кількість об'єктів ворога. Це аеродроми, пункти управління, склади паливно-мастильних матеріалів, ешелони. Також не виключається ураження місць скупчення великої кількості живої сили противника. Україна вже показала, продемонструвала та засвідчила, що може ефектно та результативно використовувати атакамси. Цілями ЗСУ ставали аеродроми в тимчасово окупованих Луганську, Бердянську та Криму. І далі буде, як каже Олександр Коваленко, в рамках комбінованої атаки завдяки використанню атакамсів. А також, як каже і наш частий гість моїх постійних рубрик Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень, підводні, надводні дрони, атакамси, штормшедос, все це як полетить, коли це буде потрібно, на незаконну зайву конструкцію Керченський міст, то більше ми вже про нього не згадаємо, а Росія так тим паче. Україна намагається використовувати західні ракети у випадках, коли є можливість завдавати ворогу важких та дороговартісних втрат, зокрема і в техніці. Загалом точна вартість американських ракет атакамс невідома, ціна залежить від модифікації, а також особливості замовлення, обсягу та умов контракту. До прикладу, в 2020 році Lockheed Martin повідомляв про роботу над замовленням на суму $426 мільйонів. За контрактом планувалось виготовлення 400 ракет. Тобто одна ракета коштувала близько $1,65 мільйонів. А у 2012 році Фінляндія закуповувала ракети атакамс модифікації М391А з дальністю до 165 кілометрів. І тоді вартість однієї ракети становила $1,9 мільйона. Але за умовами контракту пакет також включав розгортання технічної бази та навчання. У
Захарова справжня істерика через то, що напередодні розпочалася, їй болить. Пентагон підтвердив, що вона передачу Україні оперативно-тактичних ракет «Атакамс» підвищеної дальності для використання, як стверджується, у межах суверенної української території. І це все, пише Захарова, істерить на тлі настирливих спроб англосаксів та київського режиму обманом втягнути світове співтовариство у деякі конференції щодо формули Зеленського. Це вона про саміт миру, який пройде в Швейцарії 15-16 червня. Їм так теж це пече і підгорає, тому що пройде цей саміт, в якому візьмуть участь від 80 до 100 країн світу саме за українською формулою миру, за нашими 10 кроками. І, як кажуть, зокрема, наші експерти, зокрема політолог Олег Саакян, саме цей саміт стане найбільшим таким першим плацдармом для формування варіантів і форматів майбутнього переговорного треку на українських умовах з нашої позиції сили. Так от Захарова продовжує, каже, світова більшість має знати, яку дулю американці тримають у кишені. Де вона побачила дулю в кишені американців, це, звісно, нікому не зрозуміло, але ось так, метафори Захарова, як вони є. План Вашингтона, на її думку, дуже простий. Звісно ж, вона його знає, хто ж, як не вона. Затягнути всіх під приводом мирних намірів на порожню сходку. Це вона так називає глобальний саміт миру. Дипломат, представниця дипломатичного відомства, нагадаю, Міністерства закордонних справ Російської Федерації. А самим, каже, будуть вони нарощувати, значить, англосакси, терористичний потенціал Зеленського. І це говорить представниця країни-терористки номер 1 в світі.